Друзі, всім привіт! Я з самого ранку на Подолі, приїжджав до реабілітолога на масаж і хочу вам трошки показати Подол, тому що знаю, що багато людей люблять цей район. І давайте трошки прогуляємось, і я вам його покажу. Починаю я від кінотеатра «Жовтень». Це дуже старий кінотеатр. Відкрили його, представляєте, в 1931 році. І ось досі він працює. Ну, зрозуміло, що за цей час було багато змін назв. Була велика пожежа у 2014 році. Але ось він досі працює. Зараз його відреконструювали, пофарбували, і він працює. Тобто кінотеатру вже 93 роки. І прямо напроти кінотеатра є ось такий сквер. Давайте теж пройдемось, подивимось. Тут ось ми бачимо фонтан одразу, дитячий майданчик, квіти висаджені, алея магнолій, висаджена посольством Ірландії. Сьогодні у нас середа, 21 серпня, уже майже кінець літа, але в Києві знову почалась жара. Уже декілька днів дуже спекотно. На сонці мені відчувається, що, мабуть, градусів 40 точно. І, по-перше, те, що ходити і дихати складно, так і ще після того, як почалась жара, знову почали вимикати світло. Ось позавчора вимикали ввечері, ну, десь на 1,5-2 години. Вчора планувався по графіку, теж повинно було відключення було, а вчора не виключали. Ну і на сьогодні теж, скоріш за всього, буде відключення, тому що багато людей вмикають кондиціонери, ну, як нам пояснюють, да, і в системі є дефіцит, тому електрику вимикають. І це дуже погано. Я ось, наприклад, позавчора зайшов в магазин АТБ, ходив, скупився вже все, вже майже до каси доходив, і вимкнули світло. І зазвичай там є генератор, і генератор включає там 2-3 хвилинки і починає працювати. А тут сказали все, залишайте всі ваші покупки і виходьте, тому що у нас поламався генератор, він не працює, тому ми не зможемо вам пробити ці покупки. Тому я все залишив, пішов в магазин «Форум». Ось тут іще такий сквер, прямо біля кінотеатру. Давайте подивимось, які зараз фільми йдуть. «Афера по-сімейному», «Мій друг пінгвін». Ну, давно я не був в кінотеатрі вже. А, ні, ходили ми якось з Анією, з дитинкою моєю, на мультик, але теж толком не подивились, тому що почалась повітряна тривога, і якщо повітряна тривога більше 30 хвилин, то сеанс уже не продовжують, закінчують, і там можна або перенести час на інший день, ну, перегляд сеансу, або повернуть кошти. І ось так ми там подивились, може, хвилин 20, і на цьому все. Сьогодні опять буде жара, я так відчуваю, тому що зараз у нас 9:40 і вже дуже спекотно. Так це тільки ранок. Ось ви можете чути, знову почалась повітряна тривога. Просто заколебали вже. Цілу ніч в Києві ось була з 4 тривоги було. А взагалі оця атака дронів вже триває 11 годин. Більше, ніж 11.
І от знаєте, в Києві хоча б цю тривогу там вимикають, потім знову вимикають, а от дзвонив батькам в Дніпро, то у них от вчора як в 10:30 вімкнули її і ось досі не вимикали. Ось цілу ніч тривога. Ну і ось зараз знову, я так розумію, опять ці вонючі шахеди летять кудись на Київ, тому знову почалась тривога. От просто вже настільки це заколебало. Ось зараз всіх дітей, які в школах, в садочках, всіх будуть спускати в сховище. От якраз час там дітям поснідали і йти собі гуляти, хороша погода. Так ні, вони зараз будуть сидіти в сховищі, поки не буде відбою. Так от розумієте, в Києві хоча б, слава Богу, ось так, да? Ну, відносно там небагато тривог і так далі. А ось, наприклад, в Дніпрі. От як можна вчитись, наприклад, дітям, ось там кажуть, що з 1 вересня вже потрібно всім іти там на навчання. Я маю в увазі школьникам. От як їм вчитись? Це в підвалі цілими днями сидіти, тому що ну, там тривоги, ну, от закінчилась, почалась і так. Постійно. Дяді музика так грає, що він, мабуть, і тривогу не чує. Дивіться, який промисловий генератор. Я вам хочу сказати, що оці генератори промислові, вони не так шумлять, як чим оці маленькі. Тому що маленькі ось вообще тарахтять так, що якщо там стоїть 2-3 поряд, то ну, взагалі нереально пройти навіть біля них. А оцей він дизельний, просто там спокійно бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу і все. Ну, от, набагато тихіше працює. Ай, з цими тривогами. Так, я йду зараз на метро. Ось тут, дивіться, такі кафешечки. Столиками на вулиці. Можна взяти каву. Посидіть. Спокійно хотів сказати, але спокійно не вийде, тому що тривоги за тривогами. А коли починається тривога, то метро працює, ну ви всі знаєте, да, як укриття. І зараз я думаю, що там буде багато людей, тому що робочий день, біля метро зазвичай багато офісів, магазинів, і люди одразу йдуть в сховище, йдуть в метро. Тому зараз там, я думаю, що буде багато людей. Зранку, звісно, приємно походити. Небагато ще людей. Так тихо. Ось я Подол, звісно, не дуже люблю, але великий плюс Подолу, що невисока така забудова. Ну там будинки он 4, мабуть, до 5 поверхів. Ну, не рахуючи там оцих ще новобудов, які там побудували по 12 чи 14 поверхів і не можуть ввести в експлуатацію. Он, дивіться, попереду теж дітей, мабуть, тут приватний якийсь там чи садок, чи школа. І ось дітей теж повели в сховище. Так ось класно, що така невисока забудова і не дуже багато людей. Ну, от,
спокійно можна походити, тому що якщо, наприклад, вийти там, я не знаю, на Осакарках, наприклад, на Пазняках, то там от дуже багато людей. От прям ідеш і відчуваєш, що на Подолі зазвичай такого нема. Зрозуміло, що там, наприклад, на Контрактовій площі, де багато там кафешок, багато молоді, ну ось там, да, така плотність велика, а ось таких по звичайним вуличкам походити, то ось подивіться, я прийшов, іде там дві тьоті, ось дядя йде, і все, а так, ну от людей дуже мало. Давайте порахуємо, скільки поверхів, от, наприклад, в цьому будинку 1, 2, 3, 4, 5, ну і там шостий такий полуповерх. Хоча тут такі перші поверхи, як другий, дуже високі. Так, зараз уже виходжу на нижній вал, вулицю Нижній вал. Ох, як пече на сонці. Що ж за погода, коли вже прохолода буде? Хоча, знаєте, у нас такі погоди, що завжди пече, потім за там один день, максимум за два, все холодно, всі вже там в вітровках, в шапках. Так же само і весною. Холодно, потім раз, всі вже на наступний день в шортах ходять. Хоча я люблю, щоб так було прохладно, щоб можна було так трошки вдягтись, і комфортно можна походити по вулиці, погуляти. Знаєте, навіть як коли там їдеш кудись на відпочинок, ну такий активний відпочинок, не в, там, в Туреччину, в Єгипет, наприклад, да? А на якийсь активний відпочинок, так краще їхати, коли прохолодно, щоб можна було спокійно походити, погуляти. Тому що коли дуже жарко, ну, не походиш. Одразу там пить хочеться, тільки попив. Пісять хочеться, попісяв опять пить, і оце таке, без кінця і без краю. А коли прохолодно, можна походити. Велики на прокат стоять. Можна взяти, покататися. Ось ще одна кав'ярня зі столиками на вулиці. Нижній вал 39. А ми приїжджаємо іноді за нею. Зараз я зрозумію, ага, трошки далі. Тут є така кав'ярня. Там пончики, БПШ називається. Біляші, шаурма пончики, ось так вона розшифровується. Ага, ось тут вона знаходиться, таке рожеве приміщення, і любимо сюди приїжджати, і потрібно приїжджати зранку, тому що зранку їх тільки от жарять, ці пончики, і вони дуже смачні, знаєте, такі хрусткі, тому що якщо там обід, після обід, вони вже будуть такі, як трошки резинові. Ось цей заклад. А от зранку вони дуже. Ось. Рекомендую, кстати, дуже гарні пончики. Ось Аня у нас любить дуже їх. І ось ми тільки сюди приїжджаємо, тому що в інших місцях вони не дуже смачні. Великий такий ресторан японської кухні та європейської, Євразія називається. Переходимо на світлофорі. І ось я вже майже
біля станції метро Контрактова площа. Кстати, громадський транспорт, ну ось тролейбуси, автобуси, що там іще, трамваї, наземний транспорт, коли починається повітряна тривога, він зупиняється, не працює. Зупиняється на найближчій зупинці, всіх людей просять вийти і все, і далі не їде, поки не буде відбою тривоги. Ну, а оцей комерційний маршрутки, ці, зрозуміло, що їздять. Так, да, дійсно, давно я так зранку десь на Подолі не прогулювався. І тут класно. От, чи в парк зранку піти, знаєте, такої ранкової енергії взяти. Або ось на Подолі. Дійсно, класно, можна було б ще там чашечку кави взяти і ось прогулятись, дуже класно. Ось те, що я вам і казав, да, ось. Громадський транспорт міський, ось так зупиняються автобуси і ось тут стоять, поки не буде відбою. Ну, а маршрутки їздять. Так, все, я прийшов на Контрактову площу, на метро, буду їхати. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до побачення. Пока-пока.